Ми починаємо із розмови з військовим експертом. Ми раді вітати Олександра Мусієнка, який сьогодні до нас прийшов особисто. Вітаю. Вітаю вас, Олександре. Давайте почнемо з гарячої новини. Зранку керівництво збройних сил повідомило, що вночі було атаковано один з стратегічних пунктів протиповітряної оборони Росіян в Криму. населений пункт Оленівка. Він знаходиться на західному узбережжі. Криму, це стало новиною тому що вночі ми ну і ввечері не знали, не було ніякої інформації в мережі про те, що був нанесений удар. Що відомо на цю мить, і головне, що знаходилось і могло знаходитись такого важливого в стратегічному плані захисту окупантами окупованого Криму. Ви знаєте. Я от думаю, що ось цей взагалі західна частина окупованого Крим... Кримського півострова, ось цей плацдарм, може стати вже дійсно Чорнобаївкою, те, що відомо в народі. Тому що я поясню, чому, бо це не перший удар, який відбувається по західній частині. А що це означає? Це означає, що українським силам вдалося дуже важливе, в першу чергу, важливе, це знайти місце точку, як проходити засоби протиповітряної оборони ворога. Тому що зверніть увагу, всі повідомлення, які були раніше про С 400 про засоби протиповітряної оборони, вони стосувалися якраз західної частини півострова. Ну і згадаємо, що саме в західну частину півострова була спецоперація ГУР здійснена так само. все на одному клаптику зараз відбувається так, найгарячіше. Так це тому, що з одного боку у ворога там сконцентровані ці засоби. І вони важливі, тому що С400 це все ж таки ну, найкраща система ППО, яка є наразі в Росії. І тому, звичайно, що перше, що вдалося досягти, знайти прогалини в цій системі. Друге, вдалося не перший раз уражати, якщо ми говоримо про Еленівку чи Оленівку, це якраз другий, скажімо так, чи навіть третій раз, коли вражається безпосередньо в Криму такий об'єкт, а третє. Очевидно, що, попри те, що це вже не перша атака, ворог не може нічого здійснити для того, щоб зміцнити таким чином своє ППО чи змінити або перехоплювати. Ну і четверте, я допускаю, що це був той же засіб враження, який був раніше, скоріш за все, ракета Storm Shadow. Ні, на Shadow. І наступний момент. Я думаю, що це не фінал, тому що завжди такі атаки вони передують чомусь більшому. От ми тому думає, що разу розчищається після дорога. цього, якраз був удар по штабу Чорноморського флоту, і Абсолютно. прямо зараз глядачі. Я думаю, що бачать повідомлення в пабліку, що якісь вибухи в Севастополі, в Євпаторії, в Бухті Севастополя. Тобто, це був перший крок підготовчі так би мовити. Це завжди підготовка. Не скажімо так, це не значить, що це відбудеться обов'язково цієї доби чи завтра. Це може відбутися протягом певного періоду часу, коли а так буде швидко дійсно... замінити, відновити вражені системи. Ні, ні, це, це, це має бути. Це ж комплексна система, комплексна взаємодія різних систем, які стоять. Це вибудована система ешелонована протиповітряної оборони. Це треба замінити. Треба звідки зняти чергування, перекинути, і тоді це займає певний період часу. Очевидно, що будуть замінювати. Ну я думаю, що сумнівів немає, будуть намагатися це все. Полагодити будуть намагатися знову ж таки покращити, Ну, не вдається покращити. Ми бачимо, але разом з тим, я думаю, що це передумови до чогось більшого розчищається. І це відкриває дороги. для нас таке вікно можливостей. Безумовно, безумовно. Я думаю, що для цього це і робилося. Тому що, коли йде мова про засоби ППО, ППО це важлива ціль завжди. Завжди, але це ж не самоціль. Тобто, це сама по собі так. Це знищення, так це важка втрата для Росії, так це коштує великі гроші. Не просто це все виробляти, але разом з тим це ж завжди прагнення до чогось більшого. Очевидно, що це прагнення до того, щоби наносити. Ну, ви бачите, що а, ворог ворогу дуже дошкуляє наша авіація. У нас є певна кількість літаків, які виконують завдання, якраз наносячи удари стормшедові скальпи, причому не така значна, але вони діють дуже ефективно. І подивіться, що. Якщо ми подивимося навіть за минулу добу, куди були скеровані дрони, так по одному із аеродромів, де базується зокрема авіація українська, це все ознака того, що дуже їм дошкуляють. Дуже дошкуляють, і наступна ознака хороша для нас, ну в цьому сенсі, якщо можна знайти, це те, що працює наша авіація і продовжує працювати, тому що вони постійно шукають, намагаються знайти місця, де розташовано, де Вразити і так далі. Пане Олександра, з точки зору враження цілий, вразити ППО це найскладніше, бо вона, по ідеї, сама себе мусить захищати Звичай. від цих ударів. Це набагато складніше, ніж вразити той же корабель чи той же штаб розташування Чорноморського флоту. Це комплексна операція завжди, які ну, для того, щоб вразити безпосередньо засіб зенітно-ракетний комплекс, він складається з елементів пускові установки. Які запускають ракети пункт керування і РЛС, радіолокаційна станція, яка якраз і простежує простір. Як правило, таким атакам для того, щоб коли ми говоримо про ураження пускової установки чи пункту командного, це взагалі вищий пілотаж, передує перешкоджання роботі радара. Яким чином можна це зробити? Це або безпосередньо нанести удар ракетою типу ХАРМ, наприклад, який є в нас на озброєнні, це його знешкодити на місці диверсійна. Група це створити якісь перешкоди, або це дезорієнтувати великою кількістю цілей. Ну от коли вони на радарі бачать, і е, потрібно одночасно все вести. Е, наприклад, тут е, чому ми кажемо, що нам потрібні атаки Мес, які ми чекаємо, я думаю, найближчим часом на 300 кілометрів, тому що це да, дасть можливість проводити комбіновані атаки: крилата ракета Shadow або Scalp, атаки Мес це балістична, і дрони. Уявіть собі, наскільки це. Ну, скажімо, дезорієнтує. Різнотипні це, цілі і так, це, ну, Вони засередити. зможуть збивати, звичайно. Це не значить, що все буде долітати. Щось вони будуть збивати, будуть можливості, але все одно, скажімо так, більше можливостей досягти цілей. І більше можливостей ефективно провести ці атаки. Ефективність буде зростати. Тому ось для цього це потрібно. І це, до речі, те, що ворог пробував робити, я можу сказати, вони пробують проводити такі комбіновані атаки систематично. І розвиваючи, збільшуючи наш арсенал, ми теж маємо. Тобто, якщо ми бачимо, що є якісь практики, які ми можемо переймати і бути ефективнішими в цьому, це треба робити. І, схоже, якщо подивитися на те, що відбувалося вранці, ми тоді ще не знали про результативну атаку, але о 8.30 вже пролунала повітряна тривога в Одесі, і там говорять просто застосування оніксів. Здається, там чотири ракети було. Це могла бути така швидка відповідь на удар по Криму, чи як ви казали, завжди такі удари готуються і потребують якийсь час і не можуть бути миттєвими. Ну, звичайно, що потрібен час. Я думаю, що безумовно це буде подано Росією саме як реакція. Помста. Вони скажуть так, це відповідь. Це ну, але це знаєте, це таке криве дзеркало. Насправді, коли е, йдуть у ці відповіді, чи помсти це, зрештою, війна і е, йде обмін ударами. Це те, що притаманно війні. Підводити це до якогось приводу, що ну так, звичайно, вони будуть бити по нам. Доки вони б'ють по нам, ми будемо бити по ним. Тому що ми маємо захищатися і наносити їм втрати. Це аксіома просто. Перестануть вони бити, раптом э, виведуть війська, припинять війну, ми перестанемо все. Ось так це працює. Э, те, що вони намагаються подати, що це ми отвітті, ми відповідаємо і так далі. Так тут уже ж питання: це просто зміщення фокусу уваги, розумієте, термінове. Тому що, коли йде по ним втрата. А, і по ним вражені. Їм же ж треба якимось чином продемонструвати і змістити фокус уваги. Сказати, так от ми по Одесі ж вдарили, і давайте говорити про це. А про це забудемо. Якийсь інцидент був, як вони там подають тактичний хід, там навчання, ще щось, дим. Напустили туман маскировочний, там ще щось, ще щось. Тому це зміщення акцентів з боку ворога. Тим більше це означає, що ця атака українська була успішна. Давайте поговоримо далі про Авдіївку найгарячіший напрямок на суходолі, бо думаю, можливо до Криму ми ще повернемось. Там відбуваються зараз якісь події, про які пишуть. Давайте виведемо карту, покажемо нашим глядачам, і хочеться вас запитати, чи змінюється там взагалі ситуація, тому що ми бачимо, що росіяни накопичили велику кількість сил і от. Збройні сили констатують втрати окупантів з, з від 10 жовтня 6,5 тисяч військових і сотню танків. Чи є взагалі ліміт на втрати для росіян в цій операції і чи змінюється ситуація кардинально, враховуючи натиск, який вони намагаються здійснити? По-перше, видно, що поки ліміт не пройдений, ну тому що атаки продовжуються зрештою. Але всі ж вже констатують навіть сполучених штатах, ви чули про те, що. Фактично переслідують або розстрілюють своїх же військових росіян. Це дійсно те, що відбувається, тобто змушують їх іти в ці атаки. Особливістю цих атак є те, що вони дуже часто виходять на позиції, які давно пристріляні силами оборони. І звичайно, що це дає можливість наносити такі втрати ворога. До речі, з цієї точки зору треба сказати, що Авдіївка багато в чому вже оборона Авдіївки виконала свою роль, і у нас є значні здобутки. Чому? Тому що. Подивіться, яка кількість втрат наскільки зупинено, проспризупине просування ворога, і зрештою, техніка, яка в великій мірі, люди вони постійно мобілізують, а техніка це все ж таки втрати. Одна одна річ боротися з живою силою, інше силою на броні. Тому за двадцять днів втратити 100 танків, ну це це дуже багато. Це дуже багато. Тим більше, якщо це навіть ми можемо рахувати не за 20 днів, а дещо менше, тому що це було два раунди атак, які тривали менше. Загалом десь тиждень, а потім це все було поновлювалося з новими хвилями. Тому це важливий момент. Наступний важливий момент це те, що при цьому на сьогоднішній день ворогові не вдалося взяти в оточення. Вони розраховували на те, що вони здійснять марш, дві-три атаки, і все. І буде картинка про те, що українські угруповання військ в оточенні, не встигли вийти. Подається інформаційно на пропаганду, розкачується, нас тут деморалізують і кажуть про те, що все програно контрнаступ закінчився. Росія пішла в масштабний наступ, ціль захопити Донецьку область і далі піти на Дніпро. Все вони це розганяють, піднімають в себе. Нас деморалізу цього не вийшло теж уже все. Тобто, втягнулися в, в бійню доволі таки непросту, складну. І от, власне кажучи, це важливий момент. Наступний, те, що я спостерігаю, подивіться, що подекуди як визнають самі окупанти. На Куп'янському напрямку вони кажуть, що вони в активній обороні перебувають. А як так сталося? Що була цільова атака задом російського командування? Він же ж простежується. Дивіться, куп'янський напрямок. Ну там північніше, це північний фланг на сході, Авдіївка це південний. З вугледару вони пробували минулого року наступити. Так само це був південна точка, південно там блоковане просування. Тому пішли через Авдіївку, бо в Авдіївці були створені оці ж виступи з північного південного плану. І, значить, можна було розвивати. Тепер що виходить на Куп'янському напрямку, де планувала спільна атака з Авдіївкою, просування блоковане. Значить, вони е, в активній обороні, як стверджують, тому що наші сили переходять в контратаки місцями. Іде йдуть наступальні дії в районі Лиману. Особливого успіху немає. Там були тактичні здобутки, і все більше того, частину військ вони зняли на Авдіївський. О, напрямок. Я хотів запитати. Вони ж саме з Лиманокоп'янського напрямку резерви прикидають на Авдіївська. А задача яка стоялась тепер? Знову ж таки, виконання російської армії задач задача стояла витягнути максимально всі сили українські на Авдіївський напрямок, будь-звідки з півдня, з правобережжя Херсонщини, з Запорізького напрямку, все витягнути. А вийшло навпаки. А виходить дещо по-іншому. Тому з цієї точки з вони, звичайно, зараз намагаються рятувати ситуацію, поширюючи інформацію, що начебто якісь штаби виїхали, якого рівня штаби можуть перебувати безпосередньо на нулі. Ну Наші типу штаби відходять назад. Так, ну це мені дивне запитання. Ну зрештою, на тих, хто це не знає, то звичайно воно може впливає. Але це все у ціні санітниці, які поширюються, і наші сили стримують цей удар, стримують доволі грамотно, причому. А розрозумінням того, як мені здається, що можуть бути різні сценарії розвитку подій, і потрібно навіть забезпечувати, якщо доведеться відхід, таке може бути для того, щоб не дати ворогові можливості оточення всього ось цих перемог. Цього ніхто не буде допускати. Тому ось так ідуть бої. І наші сили доволі вдало діють в активній обороні. Но бої гарячі зараз. Сказати і спрогнозувати на 100% як вони закінчаться, важко. Але те, що наші сили вже мають певні здобутки, вже зруйнували дещо плани окупантів. Це вже простежується і це важливо. Пане Олександре, коротке повернення до Криму. В телеграм-каналах повідомляють про вибухи. Зокрема, Новофедорівка. Які там об'єкт нагадаєте? Це може бути аеродром. Це аеродром, Так, це авіабазається. Це це... Ваше передбачення однієї атаки ну, безумовно. Якого... Безумовно, це розчищається простір, і потім іде точкова. Плюс іде дезорієнтація ворога. Я думаю, ну от кажучи, Є можливості, знайшли ось це слабке місце. І, очевидно, знаєте, тут ще є один такий важливий момент. Часто запитують: от наша авіація десь не вилітала, ми давно не застосовували. Ну Тому що застосувати ракету це одне, це можна зробити. Але дати гарантію, що ракета влучить її, не зіб'ють або вона не відхилиться від цілі це дуже важливо, що ворог може перешкоджати. Тому кожна атака планується. Ретельно, а потім ми бачимо ось А результатами ось цьому плануванню, те, що ми зараз побачимо успіх, могла бути робота два тижні, три місяці. Ну це нормально. А тоді, ну, звичайно, якби в нас було 100 літаків. І ми могли б їх підняти в повітря. Ми б не зважали на те, що треба там більш там ретельніше підійти, тому що всі і би відпрацювали. Шторм, шторм шторм Ну, звичайно. А так, якщо нам треба це берегти, ретельно наносити, тому Ну, також пишуть, що росіяни підняли в повітря свою авіацію в Криму, намагаючись її просто підняти з аеродромів, щоб не, не бути мішенью. Це теж говорить про те, що вони розуміють, куди буде і малювали куди буде вони напіти. теж. Але час, але час підльоту ракети дуже швидкий. Розумієте, тут якщо е, і аеродромів не так багато саме в Криму, вони ж, е, коли вони наносять е, удари, вони ж роблять ретроспективу, як у нас, коли вони намагаються влучити в литовище, але ж у нас ціла мережа. Розумієте? І авіація постійно, вона вона в дії постійно, вона і вони не встигають. Тут ситуація інша, тому що ракета досить швидко долітає. Ну розумієте, що десь, якщо ми Підняти говоримо про. Ну, повітря 20-30 літаків, це там ну, умовно ну, ну, година часу. Ну так. А ракета летить хвилини. Ні, ну якщо на бойовому чергуванні вони злітають швидко, але це ті, які на бойовому. А ті ж там стоять не всі, які на бойовому. Тому, звичайно, що це. Ну і для нас треба розуміти, що чому аеродроми, чому так, тому що це пріоритетна ці. Чим? Вони ж нам дуже докучають, якраз а, скиданням керованих авіаційних так, бомб так. на лівобережжя Херсонщини. Це відбувалось от минулого тижня. Ми обговорювали рекорди були да, за добу. Там близько 30 таких бомб вони скидали. А, і нам якось треба а, нейтралізовувати цю загрозу. Я вам скажу, що рекорди навіть бувало 70-80 авіабомб, які скидають ну, загально, якщо подивитися зі сходу на південь по всій протяжності фронту, тобто. Активно застосовують авіацію. Звичайно, зрештою, досі має ворог перевагу, що в повітрі. На жаль, і звичайно, що не використовувати цю перевагу вони б не могли. Але ми бачимо, що робота поступово по тому, щоб їх відсовувати, принаймні їхню аеродромну складову, вона буде тривати. А це потім цілий комплекс заходів, який треба робити. Це ж треба а, потім переміщувати, потім інфраструктуру, потім переміщувати склади зберігання і так далі. І так далі. Продумувати нові маршрути, звідки вилітати, насправді це ж все відомо. Просто ми не можемо дістати нашим силам відомі всі маршрути, по яким літає російська авіація вздовж України чи на окупованій ну, побудували вздовж лінії, яка і до якої не дотягуються наші там сили. І ми пуду, не можемо. Для... Але як тільки в нас будуть F 16 це дали б нам можливість або такі засоби, як Петрі, розставляти їх вздовж. Ну це вже. Питання, дещо інше, пане Олександр, хотілося б зачепити не дуже популярну для обговорення, але важливу тему. Інститут вивчення війни. Я думаю, що це напевно єдина установа, яка дозволяє собі про це говорити. Це лівий берег Дніпра uh -huh. на Херсонщині. Говорить про те, що українці там вже створили потужний плацдарм. Ви для себе які знайшли баланс в тому, щоб Взагалі цю тему піднімати і про неї говорити, але разом з тим не нашкодити силам оборони. Я вам скажу, що я про це говорив крім інституту вивчення війни. Що я про це говорив? Чому тому що тут розумієте, тут немає нічого такого, про що зрештою, не знаю, чи не бачить наш ворог, давайте скажемо це. Ми можемо публічно так. це перше. По друге, ми можемо обговорювати різні сценарії, не видаючи якоїсь конкретики. Просто чому важливий плацдарм Лівобережжя для розуміння? Тому що якщо ми говоримо про ряд речей, які б дали нам можливість, по-перше, парирувати ось цю флангову атаку ворога, про яку ми говорили на Сході, ми б могли провести своєю фланговою атакою. Ну, подивіться, ми ж можемо говорити про пересування ворога. Вони частину своїх військ Токмака чомусь забрали на лівобережжя Херсонщини, і є прогноз, що деякі підрозділи, які зараз знаходяться на Купінському напрямку, вони можуть перекидатись на ротацію, перегрупування і куди вони прибудуть? Вони прибувають не на Купінський напрямок. Вони поїдуть на Херсонщину. А чому так відбувається? Тому що розуміють, що якби нашим силам вдалося провести цю флангову операцію, це означає, що частина угруповання російська була б відрізана від Криму. Частина б опинилася взагалі вже зараз відрізана взагалі від свого угруповання. Ми б розрізали їх. І по-друге, створили б серйозні проблеми з логістикою. По-третє, а тепер уже це для нас. А, і для ворога буде виклик, а для нас плюс був би. Ми б визначали, куди вони мають своїми резервами маневрувати. І це б зняло тиск зі сходу в той же час, щоб це нам дало можливість діяти на Мелітопольському напрямку. Ну, от якщо навіть приміли... Це якщо ми так припускаємо, але розумієте, тут просто перепрошую, я завершу от. Є другий сценарій, який може бути. Це просто дії, які пов'язані там з іншим задумом. Наприклад, знищення якоїсь техніки, знищення якихось позицій, відтягування, сковування якихось російських підрозділів. Ну я би не виключав першого сценарію. Ну, він може бути. Чи ну, це мали то... маленький один клаптик має великий глобальний план? Але так, але для цього треба звичайно ну, серйозна операція, яка яку провести без техніки, ну це важко. Але ну, якщо подивитись на карту, то найкоротша відстань, ну дійсно ми не є військовими, ми не знаємо деталей там накопичення військ. Але це дійсно найкоротша відстань з від Херсону до кримського перешейку, і, наприклад, вихід до, до, до нього дасть можливість встановити вогневий контроль навіть там над Чонгаром і унеможливить легке пересування російських військ. І на мапі це виглядає найкоротшим шляхом. В принципі. Це, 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 це дійсно так. Просто для того, щоб це реалізувати, звичайно, потрібні певні сили засоби. Є у нас е, машини, які можуть долати, амфібії, які можуть долати водні перешкоди. Є у нас обладнання, є навчені бригади цьому. Тобто це все є. І, звичайно, це потрібно забез... Для цього потрібно два елементи найважливіших. Перший це прикриття з повітря, це засоби ППО, які мають прикривати, тому що російська авіація. І друге, просто техніка. І ну, третій момент це звичайне подавлення вогневої активності ворога, подавлення його артилерії. Ну от і це сценарій, який, який один із може розглядатися нашим командуванням. І я думаю, що інститут вивчення війни не даремно так прискіпливо аналізує, моніторить цей плацдарм, тому що є розуміння. Ворог теж остерігається, що, що можуть бути наші дії, але. Знаєте, що сталося? Сталося певний ефект, стався певний ефект раптовості. Не в тому сенсі, що можливо перекинути зовсім неприкрито війська. Я вас запевняю, в 21 столітті це майже нереально зробити. Ну, бачать, моніторять, ведуться розвідка. Це дуже важко. Якщо ми говоримо про велику кількість військ, це не ДРГ. Але що, розумієте, до чого йде? Зараз іде до того, що зміщений фокус уваги ізраїльська війна. Потім а, ЗМІ західні вже так очікування такі, що так уже контрнаступ закінчується, погода, вже Україна не буде нічого робити. Якихось проривів цього року очікувати на фронті не варто. Росія теж. Вони ж бачать, ми вони на сході, значить, втягнулися зараз. Це теж все непросто. І ось цей момент з цими він міг з цієї точки зору бути обраний дуже вдало. А далі це вже покаже дійсно, які задуми в нашого командування. Що як вона буде реалізовуватися, як буде це дозволяти або не дозволяти обстановка на фронті. До речі, не перший експерт нашої студії, який прогнозує якісь дуже несподівані речі, які можуть статися найближчі місяці на фронті, які, які нам сподобаються? Так, тому що є завжди перспективи. Я взагалі прогнозую, що ми все ж таки будемо діяти більше в активній обороні і більший відсоток буде. Це, це зрозуміло, але при цьому активна оборона вона на те є активна, що десь можна буде щось. Здійснити, якщо буде це дозволяти обставини від початку вторгнення, сили оборони вже підійшли до такої символічної цифри втрат ворога 300 тисяч. І ну, це, якщо не сьогодні, то завтра да, так, така цифра буде буде прозвучить в статистиці. І я згадую листопад минулого року, коли втрати ворога підходили до рубежу в 100 тисяч. Озвучували експерти західні, що у Путіна є прийнятна цифра втрат: це приблизно 300 тисяч, на які він розраховує і з якими він може змиритись, а все, що за 300 тисяч, це вже буде для нього таким ну, стратегічним програшем і він може. Після втрат 300 тисяч вже приймати якісь якісь рішення про можливе згортання цієї війни. Але ми підходимо, підійшли до 300 тисяч і не бачимо поки що ніяких передумов на зменшення агресії ворога. Чи є взагалі оцей больовий поріг по втратах у Росії? Женя до твого запитання додам, що я дуже добре запам'ятала вирізку з якогось російського пропагандистського шоу де один з експертів говорить, що давайте будемо чесними: для Росії немає питання не прийняти. Втрат. І немає взагалі такого поняття. Є. Насправді є. Це, це знаєте, це, це говорити так. Я вам хочу нагадати, що як Перша світова війна для Росії закінчилась і чим? І хто допомагав створити більшовицький переворот? Це ж не були матроси і не були солдати хіба які. Злав російської армії стріляли своїх же офіцерів і потім пішли допомогли більшовикам створити те, що створить Яким набридло сидіти в окопах. абсолютно в ситуації. Тому я до речі хочу сказати, тому на відміну від оцих всіх там глашатаїв, які кричать у них на ток-шоу, Насправді їхня влада на жаль для нас цей момент розуміє і цю історію знає, тому що зверніть увагу, чому вони набрали стільки зміст позбавлення волі зеків, чому вони шукають найманців всіх по світу. Чому тому, що вони хочуть ось цей цю межу болівого порогу якомога далі відтермінувати або зменшити, і тому ну розумієте, тому що підняти якусь бучу за тим, що загинуло 10 тисяч москвічів, чи десь в Пітері, чи в Новосибірській, це одна справа. А за тим, що десь в Республіки Комі 12, значить, відбивавших за умишлене убійство, наказання. Ну так, да, ну там загинули. Якщо ви так... говорите, що вони уникають втрат в соціально значущих прошарках так, суспільства. Так, Абсолютно, вони ж і вони ж. Але, зрештою, вони ж підходять до тієї межі, що це, ж, це значить, заки закінчуються поступово, які готові йти воювати. І тому вже дійсно йдуть мобілізовані. Тому частіше чути про те, що деморалізовані, що не хочуть там десь виконувати накази. Я думаю, не даремно саме зараз Джон Кірбі сказав про те, що російське командування страчує своїх військових, значить, у них з'явилося більше інформації, що це відбувається. Невдоволення є. А тепер наступний момент От на відповідь на найцікавіше питання: а яка ж ця межа і коли може статися ця революційна ситуація? Відповіді не існує. Ну, принаймні, в мене чому? Тому що передбачити ось цю іскру, цей спалах, який призведе до того, що. Іде якраз така ланцюгова реакція дуже складно. Як і передбачити будь-який революційний рух, коли воно. Особливо, коли ми побачили напередодні революційний рух в аеропорту Махачкали, який російський бунт може бути безпощадним. Абсолютно І це просто... взагалі. Він, він вже кипить, але коли він засвистить, оце лише а менше він... він... кипить він... там вода, чи невідомо що чи а, там, а там, можеш, там можеш вже ж уже все без розбору. Махачкала, це дійсно показала. Е, дуже вам дякуємо, пане Олександре. Олександр, Олександр Мосієнко, військовий експерт, був гостем нашої студії.